Житло в іпотеку з мінімальним початковим внеском і під низький відсоток в умовах війни. Це програма, яка дозволить громадянам на дуже доступних умовах придбати для себе житло. З жовтня в Україні у тестовому режимі запрацювала державна програма «Єоселя» під 3% річних. Хто може скористатися доступною іпотекою і в чому особливості пільгового кредиту? Програма вирішує дві ключові проблеми, які сьогодні є в нашій державі. Тобто це перше – забезпечити соціальну задачу, забезпечити, наскільки можливо в цих умовах людей житлом. І друга проблема – це чисто економічна. Єоселя передбачає, що потенційний позичальник може придбати собі житло в іпотеку під 3% річних. Перший внесок, який одразу треба сплатити банку, це 20% від вартості житла. Термін кредитування від 1 до 20 років. Умови вигідні, але поки що скористатися іпотекою можуть лише військові, правоохоронці, медичні працівники, освітяни та науковці. Якщо це, умовно кажучи, медик, який працює у закладі державної або комунальної форм власності, він має 20% початкового внеску, в нього є певні накопичення, да? То, звичайно, він, і важливо також, якщо він не володіє нерухомістю, яка перевищує 52,5 квадрати на одну особу плюс 21 квадрат на кожен наступного члена сім'ї, то, звісно, він може взяти участь у програмі. Крім того, важливим є моментом, що нерухомість, яка перебуває у власності і знаходиться на тимчасово окупованих територіях, вона не враховується до цього показника. Яку ж нерухомість можна придбати на пільгових умовах? Це квартири на первинному ринку від забудовника або готове житло на вторинному ринку. Проте є обмеження за площею. Максимально на одну людину 52,5 квадратних метрів, плюс 21 квадрат на кожного наступного члена сім'ї. Якщо потрібно більше, то й перший внесок підвищиться за домовленістю із банком. Також є обмеження вартості квадратного метра в залежності від регіону України. Кредитується і первинний, і вторинний ринок. Щодо первинного ринку, то будуть банки спільно з Укрфінжитлом будуть акредитовувати забудовників також на участь у цій програмі. І зараз поки що цей процес ще триває, так як програма працює в тестовому режимі. Позичальники, крім зазначених критеріїв, повинні бути громадянами України від 18 до 70 років, які або не мають власного житла, або воно замале. Також важливий аспект – платоспроможність. Оцінюють доходи загальні чоловіка і дружини, тобто він разом має бути. Від якої суми, знову ж таки, дуже багато залежить від регіону, від суми кредиту, від вартості житла. Але я думаю, що якщо ваша сумарна заробітна плата офіційна, до речі, то також дуже важливо, просто офіційна заробітна плата, з якою сплачуються податки, там від 20 тисяч гривень, просто ви можете бути вже потенційним позичальником. І хороша новина для українців, які не можуть претендувати на 3% іпотеку. З початку наступного року для українців, які потребують поліпшення житлових умов, запровадять кредитування за ставкою 7% річних. Вигода українця, який бере, перше, він вирішує житлову проблему, яка є у нього. Друге, бере кредит під дуже низькі відсоткові ставки в гривні, під 3 або під 7%. Тобто і на дуже довгий проміжок часу, до 20 років кредити розраховані. Щоб подати заяву на оформлення іпотеки, заходимо на портал «Дія». Ось графа «Єоселя», натискаємо «Подати заяву», заповнюємо дані. Процедура безкоштовна і має зайняти 5 хвилин. Далі система підтягує всі дані про позичальника і передає їх банку. Але вже найближчим часом все це можна буде зробити зі свого смартфона через застосунок «Дія». Так само на мобілі надійде і відповідь, чи погоджено надання іпотеки. Тобто людина може стати учасником цієї програми виключно через «Дію». Це робить програму з мінімальними корупційними ризиками, максимально прозорою, цифровізованою і доступною, зручною для громадян. Пільгова іпотека – це ще й інвестиція в економіку країни. Адже пожвавить будівельний ринок, кажуть експерти, який буквально паралізований через війну. Одна гривня, вкладена в будівництво, дає можливість заробити додаткових 5-8 гривень в інших секторах. Одне робоче місце, створене в будівництві, воно дає можливість створити 5 робочих місць в інших секторах економіки. Тобто такі мультиплікатори є, які дають можливість, тобто що одні галузі, але воно буде тягнути цілий сектор інших галузей нашої економіки.
Цифрова іпотека вже працює. У програмі задіяні 5 банків, які готові видавати позики. Олена Логінова, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.